У 10 областях України, зокрема на Черкащині, зранку п'ятниці запроваджені аварійні відключення електроенергії. Як повідомили в «Укренерго», до всіх обленерго доведені ліміти споживання, які діють упродовж доби, тому можливі аварійні відключення і в інших областях. Споживання електроенергії залишається на тому ж рівні, що і під час масованої атаки 26 січня. Відповідно, в енергосистемі зберігається значний дефіцит потужності.